мене звати Богдана Перевізник, я є лікар, я є сертифікований інструктор з домедичної допомоги. І сьогодні моя доповідь буде спрямована на те, щоб показати вам і звернути вашу увагу на 5 типових помилок при наданні домедичної допомоги у побуті, на роботі, в умовах, де немає медичних працівників і взагалі, які можуть траплятися доволі часто. Отож, ми розглянемо з вами 5 різних ситуацій, і я зверну вашу увагу на типові помилки і чому виконання певних таких дій є абсолютно нелогічним. Отож, уявіть собі ситуацію першу, це є напад судом або так званої епілепсії. Я впевнена, що кожен з вас хоча б один раз в житті бачив напад судом. Перш за все, на що би я хотіла звернути вашу увагу, що поняття судом і епілепсія – це є два різних поняття. Чому? Я вказала в дужках епілепсія, тому що зазвичай напад судом в побуті люди асоціюють саме з цим захворюванням. Але різниця полягає в тому, що епілепсія – це є захворювання, це є ураження нервової системи, а судоми – це є симптом. Тобто судоми не є, так би мовити, патогномонічними, специфічними для епілепсії. Вони також можуть спостерігатися при доволі багатьох інших патологічних станах. Тому я би хотіла, щоб ви вміли диференціювати ці два поняття перш за все. Отож, я думаю, ви уявили собі таку ситуацію, тому що вона доволі часто відбувається. І які є типові помилки? Перш за все, це є стримування судомних рухів постраждалого. Чому цього не варто робити? Тому що судоми самі по собі від виконання даної дії ніяк не припиняться і не посиляться. Тобто ця дія є взагалі нелогічною до виконання. Другий момент – це розкривання роту за допомогою підручних засобів. Чесно кажучи, це доволі поширене явище в побуті на етапі домедичної допомоги. І, відверто кажучи, з власного досвіду вам розповім таку цікаву історію. Колись в київському метро я була свідком того, як стався напад судом. Ну, я побачила натовп людей, і, звичайно, що в мене це як червоне світло, що я маю бігти когось рятувати. Ось, і я підбігла, я побачила таку цікаву картину, яка для мене, як для лікаря, була надзвичайно шокуючою. Я побачила молоду дівчину, в якої вже завершились судоми, над якою стояло троє мужчин і натовп людей, і один з цих мужчин запхнув її в ротову порожнину, щоб ви собі розуміли, ракетку для гри в настільний теніс. Уявіть собі картину. Ну, для мене це жахаюче, по-перше, як для лікаря, по-друге, як для пересічної людини, тому що з точки зору гігієни і здорового глузду це просто нонсенс. Тому цього не потрібно робити. І пояснення цьому полягає в тому, що напад судом – це є генералізований спазм усіх груп м'язів нашого організму. І язик, за який дуже багато людей переживають, що він, для прикладу, при судомах він западе, перекриє дихальні шляхи, і людина просто перестане дихати, це є нонсенс. Чому? Тому що, знову ж таки, судоми – це є генералізований спазм усіх м'язів нашого тіла, а язик – це є також, по суті, м'язовий орган. Тому при тремтінні, при судомах цього ніяк не відбудеться. Єдине, що ми повинні робити в такій ситуації, це утримувати голову нашого постраждалого для того, щоб запобігти додатковому травматизму. Оскільки під час судом є великий ризик травми голови і черепно-мозкової травми загалом. І третій момент – це вливання рідини та будь-яких ліків під час судом. Чому цього не варто робити? Тому що взагалі, судоми мають два варіанти розвитку своїх подій. Вони або пройдуть і самостійно припиняться, або прийде кваліфікована спеціалізована допомога, введе певні препарати, і тоді вони також зупиняться. Але ви завжди повинні пам'ятати, що напад судом є завжди провісником і вказівником про наявність якогось певного захворювання або патологічного стану, оскільки це не є нормою. Єдине, ще стосовно чого я би хотіла, що я хотіла би підкреслити, ще одне пояснення, чому не варто нічого засовувати в ротову порожнину для того, щоб, так би мовити, язик не западав. Тому що, якщо у нас є генералізований спазм усіх м'язів, м'язи обличчя також в цей процес залучені. І при спробах помістити щось в ротову порожнину, ви також підлягаєте ризику. Тому що, коли є спазм,
ротова порожнина дуже сильно замкнута і може статися навіть така ситуація, що ви банально залишитеся без пальців. Ситуація номер два. Удушення стороннім тілом або їжею. Я би хотіла звернути вашу увагу на таку картинку, тому що це, як так би мовити, діагноз на, прямо на одній картинці. Діагноз на ліцо. Чому? Тому що людина, яка удушилася будь-яким стороннім тілом або їжею, вона завжди дуже характерно виглядає. Буквально ось. Людина буде хапати себе за горло, вказуючи на те, що їй важко дихати, що щось їй заважає. Отож, типові помилки. Перш за все, це неправильна послідовність дій. Тобто, дуже часто люди бачили в серіалах, в різних відео, що ага, там треба понатискувати на черевні ділянці, а там треба постукати між лопатками чи по спині. А як це правильно робити і в якій послідовності, на жаль, не всі знають. Другий момент – це занадто сильні удари. Знову ж таки, потрібно це все робити в правильному порядку і в правильній послідовності. І з помірною силою, тому що ми не хочемо спричинити будь-яку додаткову травматизацію. І третє – це неправильна локалізація ударів та натискань. Коротко кажучи, є триступенева схема допомоги при удушенні. Перш за все, це ви повинні запропонувати людині покашляти. Тобто, якщо людина буде стимулювати самостійно кашльовий рефлекс, звичайно, може, є ймовірність того, що це стороннє тіло, воно буде виділене. Другий момент – це є така комбінація і така послідовність, що перш за все ви здійснюєте нахил людини під кутом 90 градусів і починаєте робити 5 таких незначних ударів між лопатками. Чому це діє? Перш за все ви створюєте тиск в дихальних шляхах, тобто ви допомагаєте цьому сторонньому тілу виштовхнутися. І другий момент, коли ви нахиляєте людину, вам також допомагають сили гравітації. І третій момент, якщо, для прикладу, цих 5 ударів між лопатками не допомогли, тоді, звичайно, ви робите всім відомий такий маневр – це натискання на черевну ділянку, як дуже часто показують в різних фільмах і відео. Натискання здійснюється за допомогою кулака, який ви, уявіть, якщо переді мною є людина, ви одну руку схоплюєте в кулак, другу її охоплюєте і робите натискання на черевну ділянку до себе і вверх. І таким чином ви виконуєте також 5 натисків і їх комбінуєте. Якщо це не допомагає, тоді, звичайно, вам необхідно викликати якісь спеціалізовану бригаду для надання допомоги. Ситуація номер 3 – це є опіки. Також дуже часте явище, часто зустрічається. Типові помилки. Перш за все, це самостійний прокол пухирів. Стосовно чого я би хотіла наголосити. Прокол пухирів, якщо вони наявні внаслідок опіку, потрібно здійснювати. Але це потрібно здійснювати в правильних умовах, в стерильному середовищі, з стерильними матеріалами і спеціалістами, які знають, як це правильно здійснювати. Тобто самостійний прокол пухарів в домашніх умовах будь-якими підручними засобами також збільшує ризик інфікування і різних ускладнень, які можуть бути дуже неблагоприємними. Наступний момент – це накладання на рану жиру або гелевих пов'язок будь-яких таких матеріалів. Відверто кажучи, коротко, це просто ефективність даних маніпуляцій не була абсолютно доведена. І третій момент – це змащування будь-якими розчинами або препаратами. Перш за все, для того, щоб робити якісь такі маніпуляції, звичайно, необхідно мати спеціалізовані знання. Але при використанні будь-яких розчинів ви ніколи не можете знати, як воно повпливає на стан шкіри. Інколи певні розчини можуть спровокувати ще більше подразнення і ще більший больовий синдром і тому подібне. Тому в даному випадку цього робити не варто. Зазвичай самим оптимальним способом надання допомоги в таких ситуаціях – це є промивання під холодною водою і, звичайно, звертання в спеціалізований медичний заклад. Укус кліща.
також дуже характерна ситуація. Які є типові помилки при даному стані? Перш за все, це відрив голови кліща. Отож, якщо, наприклад, у нас є кліщ в нашому тілі, на шкірі, звичайно, це є чужорідний мікроорганізм, який нам, по-перше, абсолютно не потрібний, по-друге, який може спровокувати і спричинити дуже багато шкоди. Тому його потрібно ліквідувати з нашого організму повністю. Багато людей, ну це більшість випадків, я би навіть сказала, 99,9 випадків, коли люди самостійно стараються витягнути кліща в домашніх умовах. Другий момент – це розколупування. Знову ж таки, в домашніх умовах з допомогою підручних засобів немає ніякої гарантії, що ви робите це стерильно, і ви знову ж таки просто піддаєте себе додатковому ризику інфікування. І третій момент – змащування олією. Відверто кажучи, я сама донедавна була твердо переконана, що це є правильна дія, але на основі наукової літератури і досліджень при змащуванні олією, звичайно, кліщ швидше прощається зі своїм життям, але в таких умовах він є більш потенційним продуцентом своїх токсинів і виділення цих токсинів в своє навколишнє середовище, тобто в нашу шкіру, а шкіра в нас також кров постачається, і знову ж таки є ризик генералізації певних патологічних наслідків. І така цікава статистика. Укус кліща в місті Тернополі – це є, по суті, лотерея, тому що, відповідно до даних наукових досліджень, які виконуються в нашому Тернопільському державному медичному університеті, 55% кліщів міста Тернополі є інфікованими різними видами борелій і інших мікроорганізмів. Тому, в принципі, якщо ви самостійно видалили кліща, ви маєте таку хорошу змогу дослідити його на наявність будь-яких мікроорганізмів, оскільки в нас в місті існує лабораторія по дослідженню кліщів, де цього кліща, який намагався спричинити вам багато шкоди, можна обстежити на його інфікованість. Але єдиний момент, на який я хотіла би звернути вашу увагу при видаленні кліща. Перш за все, як згадувалось раніше, не потрібно змащувати жодними олійними розчинами або чимось іншим. І потрібно завжди старатися змастити місце укусу спиртом. Після того з допомогою пінцета ви можете спробувати вийняти кліща. Процес витягання відбувається проти годинникової стрілки шляхом викручування його. Обов'язково, якщо ви його видали, на нього треба подивитися, чи всі частини кліща є збережені. Тобто, якщо ви побачили, що ви вийняли, для прикладу, тіло, а немає голови, то, звичайно, вам необхідно його також ліквідувати з вашої шкіри. Якщо, для прикладу, ваші спроби були неуспішні, тоді, звичайно, вам необхідно звернутися за профільною медичною допомогою, де вам його абсолютно і правдиво усунуть. І остання ситуація – це є непритомність. Типові помилки. Перш за все, це утримувати постраждалого у вертикальному положенні. Чому це не є вірно? Зазвичай втрата свідомості або так звана непритомність трапляється з людьми, коли вони, для прикладу, довгий час перебувають в одному положенні, позиції, і, для прикладу, якщо є дуже малий поток свіжого повітря, тоді наша кров не насичується достатньо киснем. За рахунок того, що людина є в одній позиції, кров депонується в основному в нижніх частинах тіла, тобто в основному в ногах, і недостатній кількості доходить до нашого головного мозку, і плюс вона недостатньо оксигенована, або, так би мовити, насичена киснем. І за рахунок цього людина просто падає додолу, падає на низ, і це, я називаю це self-relief, тобто самодопомога. Організм сам вказує на те, що його треба покласти в горизонтальному положенні для того, щоб кров рівномірно розподілилася по всьому тілу, дійшла до головного мозку, і тоді всі когнітивні функції, всі наші нормальні процеси, розумові здібності, свідомість повернеться. Тому утримувати в такому положенні не варто, потрібно завжди надавати горизонтальне положення.
Другий момент – це бити по обличчю. Це є нелогічно і неправильно, тому що від ударів по обличчю ви провокуєте додатковий травматизм і ніякої допомоги це не додає. І третій момент – на шатирний спирт. Також дуже поширений метод допомоги при втраті свідомості. Чому я це вказала як помилку? З одного боку, більшість людей, більшість навіть медичних працівників, відверто кажучи, вважають, що це є правильно. А, людина втратила свідомість, ватка на шатирний спирт, дати понюхати і все окей, людина від різкого запаху приходить до свідомості. Так, це дуже часто і широко застосовується, але я впевнена, що будь-хто з вас чув або, можливо, на своєму прикладі знає, що є таке поняття як алергія. В людини може бути алергія на медикаментозні якісь препарати, в людини може бути харчова алергія на продукти. Є багато людей, які страждають на алергію на якісь пилки, цвітіння, тобто на різні запахи. І на шатирний спирт – це є також доволі різкий специфічний запах. І, звичайно, таких випадків дуже мало трапляється, але все одно завжди є ризик розвитку анафілактичної реакції, внаслідок якої людина може померти. Тому що ви не можете знати індивідуальної реакції організму на будь-який середник, будь-який запах, оскільки кожен з нас це є індивідуальність. І я би хотіла підвести підсумок такою доволі відомою фразою, яку я також неодноразово проголошувала, навіть коли присягала і говорила клятву бути лікарем. Це вислів Гіппократа: перш за все, не нашкодь. Отож, я би хотіла підвести підсумок і сказати одну таку дуже важливу річ. Інколи бездіяльність є набагато кориснішою для постраждалого, ніж неправильні дії. Тому, перш за все, до того, як ви починаєте надавати будь-який вид допомоги, подумайте, чи ваші дії будуть коректними і чи вони, перш за все, не нашкодять нашому постраждалому. Дякую за увагу. Можливо, є якісь запитання? Який найкращий засіб для дезінфекції? Банально, спирт, декасан, різні середники. І що, токсини це захищається від якогось внутрішнього органу, до чого він токсин? Ще раз повторіть, нічого. Кліща токсини захищається від якогось внутрішнього органу, чи до чого? Ні, кліщ це є мікроорганізм, і дуже багато мікроорганізмів по своїй комах. Природі, це як так, одна з їхніх... Це комах. Комах. Але він має також і паразитів. Так, і по своїй природі дуже багато таких комах і мікроорганізмів мають таку властивість виділяти різні токсини, які можуть для нас бути дуже токсичними. Так. А після того, як ви видали кліща, чи потрібно це місце враження там мазати якимось йодом, чи достатньо спиртом? Ні, знову ж таки потрібно повторно провести дезінфекцію спиртом, і цього буде достатньо. Угу. Так. Ти віриш в зеленку? Ну, як в якійсь ситуації, це залежить. Просто кажуть люди, що вона зовсім не ефективна. Ні, загалом зараз застосування зеленки дуже обмежене, дуже. Особисто я в своїй практиці використовую тільки після обробки рани на якісь певні подряпини і все. Перекис дуже ефективний спосіб, особливо коли є якісь певні рани, промивання перекисом водню, навіть в лікарняних умовах це є номер один. Так. А говорячи про епілепсію, наскільки я розумію, епілепсія це скорочення всіх скелетних м'язів. Так. А як з роботою серця? Що відбувається? По-перше, ви самі відповіли на своє запитання, тому що просто ви того не зрозуміли, бо ви не медик. Скелетні медик? Тобто мені сіпа. Тоді серце це є зовсім інший вид м'язової тканини. Скелетні м'язи – це зовсім інший вид м'язової тканини. І всі імпульси, які передаються з центральної нервової системи, оці гіперзбудження нейронів, яке поширюється на скелетні м'язи, чомусь не поширюється на серце. Тільки на скелетні м'язи? Тільки на скелетні м'язи. Загалом, сама етіологія, або так звана, коротко кажучи, просто кажучи, причина епілепсії досі не досліджена, тому що як багато
захворювань нервової системи. І, на жаль, не можна залізти в мозок і знайти цей механізм, який до цього призводить. От про опіки ви говорили, от і мені цікаво різниця між діями при різних видах опіки, тому що я розумію, що те, що я буду робити, якщо перший ступінь, це буде помилкою, якщо це, наприклад, третій ступінь. От про це хотілося б конкретніше. Ну загалом є різні ступені опіки, звичайно, вони залежать від поширення опікового ураження в шкіру, там підшкірну, наприклад, підшкірну жировоклітковину, але не суть. Основний метод, який ви можете використати для того, щоб допомогти людині при будь-якому з цих опіків, це перш за все промити під водою, для того, щоб змити будь-які можливі частинки. Будь-які інші частинки, які могли потрапити в опікову рану, це раз. І другий момент, якщо є наявний якийсь будь-який стерильний матеріал, бинт, марля, якомога швидше покрити після промивання цей опік і, звичайно, йти в профільний медичний заклад, оскільки спеціалізована допомога може надаватися лише в таких умовах. Два моменти, які можна виконати, це промивання і закривання рани з метою запобігання подальшого інфікування. Все, що стосується втрати свідомості, навіть так. В переважній більшості літератури по домедичній чи першій медичній допомозі, якраз на шатир як єдиний спосіб відновити стан свідомості. Якісь інші, мається на увазі, звичайно, уникнути опіку, не для того, щоб запихати в дихальні шляхи, але з певною стороні є інші способи. Стосовно якихось конкретних інших середників, які дати понюхати, то немає. Правильний алгоритм надання допомоги при втраті свідомості, це так, як я згадувала раніше, це є помістити людину в горизонтальне положення, це є при змозі підняти ноги під кутом 45 градусів і, звичайно, забезпечити доступ свіжого повітря. Ці три моменти є завжди уніфіковано правильними при даному патологічному стані. Але завжди потрібно пам'ятати про те, що втрата свідомості, якщо вона відбулася і людина протягом кількох хвилин не прийшла до тями, так би мовити, це є вказівником про те, що є якась більш серйозна проблема, яка лежить в основі даного стану. Але стосовно нашатирного спирту, також, як я говорила, немає якогось такого чіткого відмежування або заперечення, що цього геть не варто робити. Багато людей це використовують, це застосовують, цим користуються, але ми не можемо виключати навіть такий мінімальний ризик, який для однієї людини може стати фатальним в її житті. Ну, я перепрошую, але тим не менше, після крововтрати, порушення дихання, четвертий фактор – це якраз втрата свідомості. Тобто треба намагатися відновити свідомість. Так, перш за все, навіть при алгоритмах надання домедичної допомоги, ви перш за все, момент перший, ви оцінюєте свою безпеку, чи надання домедичної допомоги не становить жодної загрози для вас. А другий момент – це вихід на контакт з постраждалим, тобто перевірка стану свідомості, чи постраждалий реагує на вас, чи не реагує. А тоді вже всі моменти A, B, C, прохідність дихальних шляхів, дихання, серцебиття, тиск, пульс і тому подібне. Так. Чи може людина собі сама допомогти, якщо відчуває, що втратить свідомість? Так, тому що є провісники, так би мовити, провісники втрати свідомості. Ну, от особисто з свого власного досвіду я можу сказати, в мене там бували в житті такі ситуації, коли я, наприклад, дуже довго перебувала в одному положенні, переважно в стоячому було дуже задушно, і я відчуваю, що мені починає темніти в очах, тоді негайно потрібно хоча би сісти, забезпечити доступ свіжого повітря, інколи навіть облитися водою. Тому що чому при нормальних обставинах, якщо немає будь-якої патології, яка провокує втрату свідомості, а просто от за рахунок таких зовнішніх чинників людина втратила цю свідомість, то зазвичай який механізм? Судини нашого організму занадто сильно розширилися, і за рахунок цього артеріальний тиск падає. І за рахунок того, що артеріальний тиск падає, кровообіг також сповільнюється. І за рахунок цього людина втрачає свідомість. Тобто треба постаратися максимально звузити наші кровоносні судини, це раз, і по-друге, забезпечити ліпший потік кисню. Тобто, для прикладу, облитися холодною водою, вийти на свіже повітря і знову ж таки, так як я згадувала раніше,
кров максимально депонується в нижніх частинах тіла. Якщо ми покладемо постраждалого в горизонтальне положення, тоді оце депонування розповсюдиться і кров рівномірно розійдеться по всіх судинах, і в тому числі до головного мозку. Так, будь ласка, з чого досвіду ви визначили ці помилки? Свого власного, я би навіть так сказала, тому що я неодноразово працювала як медик-волонтер на різних фестивалях, подіях музичних і не лише музичних, ну і навіть пересічно в умовах свого навчання, оскільки я лікар за спеціальністю. Ні, я вже дипломований лікар. Так. Тобто це, відверто кажучи, дуже... Дуже багато цих моментів я спостерігала неодноразово, і тому я вирішила не проводити свою лекцію не стосовно того, як потрібно правильно робити, а як потрібно, чого потрібно уникати, чого не потрібно робити, тому що ну, якось так досвід показує, що чомусь чужі помилки люди ліпше сприймають, ніж правильну інформацію до засвоєння. Так. Ось цей міф про важку при епілепсії. Так. Звідки він взагалі зробив? Відверто кажучи, мене саму дуже сильно турбує дане питання. Я не знаю, звідки це взагалі виникло, але я теж неодноразово була свідком такої ситуації. Ну, просто я навіть як лікар, як інструктор з домедичної допомоги, відчувається така одна із моїх місій, постійно навіть, коли я проводжу навчання з домедичної допомоги, це, ну, люди по-різному сприймають інформацію. Комусь за один раз важко, наприклад, сприйняти весь об'єм інформації, тому що це доволі складно виробити певний алгоритм дій. Але основний меседж, який я бачу, який я стараюся втілити протягом навчання, хоча би правильно навчити людей діяти у випадку судом. Тому що насправді таких помилок і різних таких ляп і дурних дій є настільки багато. Ну от буквально я знала от за ті ложки, за пхання пальців. Ну я на своєму особистому, ну, особистому досвіді, власному житті побачила, ну от ракетка для гри в настольний теніс. Ну де би я могла подумати, що людина може до такого додуматись? Але десь цей чувак знайшов ту ракетку і почав її сунути. Ну от отак протягом життя якось люди до того додумаються. Так. Один американський автор книжки про швидку допомогу при всяких порізах, ранах рекомендує заклеювати їх суперклей, ну, якщо немає інших. Це не гравати, це такий особливий клей, чи це... Я більше вважаю, що це якийсь, мабуть, трошки прикольчик. Єдине, що я можу вам сказати, це що нещодавно я бачила дуже багато інформації і відео стосовно того, що американці винайшли спеціальний, специфічний вид клею, який використовується для того, щоб закривати післяопераційні рани. Тобто, щоб їх не зшивати, а є певний матеріал, який використовується для того, щоб рана самостійно, ну, як зліпилася. Але це не є суперклей. Це є специфічна речовина для медичних цілей. Це були якісь випадки допомоги постраждалим на вулиці, якісь випадки? Ой, звичайно, дуже багато. Я навіть не знаю, що вам ліпше розказати. Ну... Якісь дуже багато. Ну, стосовно метро я вам вже розповідала. Воно найчастіше від чого люди страждають? Найчастіше від, ну, знову ж таки, втрата свідомості. Я дуже часто бачила втрату свідомості навіть в якихось, ну, під час концертів чи якихось лекцій в різних таких умовах. Ну, судоми також часто трапляються. Тобто, ну, це неможливо передбачити. Воно якось раз стається, раз не стається. Її варто робити по спині, але це необхідно робити правильно. А можна когось попросити? Я тільки я не буду бити, я тільки покажу. Дивіться. Тому що, ну, я звичайно розумію, що є до таких питань дуже великий інтерес, і за 15 хвилин це все не можна висвітлити те, що навчається. Не знаю, чого навчають протягом двох днів, там двохденних курсів, але тим не менше, перший момент – попросити людини покашляти. Людина покашляє, добре, не допомагає.
Тоді ви нахиляєте людину під кутом 90 градусів. Ви бачите, що голова знаходиться нижче. Знову ж таки, питання стосовно гравітації, що я пояснювала. Таким чином, ми перш за все стараємося допомогти. Тобто сама гравітація допомагає. І другий момент – це між лопатками. Ковзні рухи. 5 разів. Якщо не допомогло, тоді ми людину піднімаємо, обнімаємо, одну руку в кулак, іншою охоплюємо і на черевну ділянку, до себе і вверх, до себе і вверх. І таких 5 моментів. Але при такій, при наданні цього, при виконанні даного маневру потрібно мати певну особливу таку, я би сказала, стойку. Чому? Тому що, якщо, наприклад, людина все-таки це стороннє тіло або ця їжа не вийде, тоді є ризик того, що людина просто втратить свідомість. І вона просто впаде на свого рятівника, по суті. Тобто, і уявити, що от Костя падає на таку дівчину, як я. І я така, о май гад, що я маю з цим робити? Але така спеціальна стойка допомагає мені втримати рівновагу і втримати його і запобігти будь-якому додатковому ушкодженню. Чому? Тому що коли я стою в такій позиції, я однією ногою можу відступити, він падає на мене, я іншу відставляю і просто акуратно його кладу на землю і надаю далі допомогу, провожу реанімацію. Але це окрема тема. Можна ще там пакет чимось запам'ятав? Якщо когось цікавить, я інструктор з домедичної допомоги, так як згадувала, є курси в місті Тернополі, дводенні, субота, неділя, де покриваються ці всі моменти і навіть більше. Тому, якщо хтось хоче, то може знайти тебе в Фейсбуці. Так, я контакти свої десь залишу, якщо когось цікавлять якісь питання стосовно курсів, не курсів, будь-яких життєвих ситуацій, в яких ви не знаєте, як правильно надати допомогу, домедичну допомогу, то звертайтеся. Добре, дякуємо далі. Дякую. Так. Добре, тримаємо нашу подяку. Дана також не з Тернополя, вона до нас приїхала в гості. Будемо надіятися, що вона не заблудиться. Добре. Напевно, на зараз все. Якщо ви... У мене таке коротке організаційне. А хто реєструвався чисто статистично? Повальна більшість. Це дуже добре. Дякуємо вам. Ми будемо проводити цей захід ще. Можливо, через якийсь час слідкуйте за нашими соцмережами. Якщо ви відчуваєте в собі, що хочете щось розказати, маєте якісь наукові знання, маєте чим поділитися, звертайтесь. Ми завжди відкриті до нових лекторів і до нових учасників. Якщо ви маєте нам чимось допомогти, також звертайтеся. Якщо вам цікаві речі, які ми робимо, слідкуйте за нашими соцмережами. На сьогодні дякую. Дякуємо, що виділили цей час, вихідний день. Надіємося, ми побачимо вас ще на наступних заходах.